Я просто почитаю вам вірші з цієї книжки. Чому вона так називається? От ця третя книжка, вона вийшла, якщо перші дві це були просто збірки різних віршів, вони були такі різнобарвні, різношерстні, то в цій збірці прослідковується вже така якась цілісність, тому що багато з віршів, які сюди увійшли, це така от вірші, які можна от об'єднати в один цикл. Це сюжетна поезія про різних людей, які шукають в житті свого щастя. Ну, от, грубо кажучи, можна так сказати. Ну, от я вам почитаю, ви це зрозумієте. Отже. У будинку на вулиці Колоса, поверх третій, а може десь п'ятий, хтось кохається так дуже голосно. Навіть можна сказати занадто. Півгодини вже рівно о півдні, наче ось і спинилася мить. Попринишкли бабусі замріяні, Мурзик сів, наче сфінкс, і сидить. Вітерець в листяній гущавині розігнався, причаївся і вщух. Дві студенточки-філологині повиймали навушники з вух. Ось якийсь мужичок сухожилистий вийшов з дому заради мети, він сміття на смітник хоче винести. І не може ніяк донести. Хтось забувся, що визвав таксиста, той сидить і нікого не жене. Кожен думав про щось особисте, а можливо, що всі про одне. І допоки лунало і линуло, наростаючи мірно без пауз, все здавалось таким швидкоплинним, все таким несуттєвим здавалось, наливалося необережно, вирувало солодке і пінне, хтиве, ніжне, розпусне, безмежне, неприборкане, дике, нестримне, лилось в душі, застигли без поруху, в центр людського єства розіп'ятого водограєм спадало із поверху, може з третього, може і з п'ятого. І коли нарешті це сталося, невдержимий катарсис у спалах. Всі ще деякий час прислухались, а тоді розійшлися по справах. Кабаліст дід Юхим зі Станиці Луганської 6 днів з гаража не виходив до неділі пасхальної. А на 7-й день сотворив голема з закляттями і молитвами шахтарськими. Сотворив його з чорнозему і породи відвальної. Окропив з голови до ніг алхімічними чарами, що колись натаскав у кишенях з НВП «Зоря». Вкарбував на чолі слово «кавод» різцем токарним, а в уста вклав сторінку із заповітом, вирвану зі старенького кобзаря. Вийшов голем у діда Юхима, всім големам голем. Так 100 років тому тут хрестились, побачивши трактора. Як явився народу козак, розбуялим і голем, що той Шварценеггер із першого Термінатора. Голем мацав дівок безсоромно біля криниці. Випивав одним махом у шинку відро самогону. І здригалась неначе від грому вечірня Станиця, коли йшов він по вулиці з піснею про коногона. А вночі, повернувшись додому, як блудний син, плакав так, що у діда Юхима здригалась хата. Я камінюка і не можу змиритися з цим. А вони живі і вибрали бути ватою. Хто навчив цих людей, що життя – це не мирна війна? Хто сказав їм, що треба терпіти і чекати роками? Де проліз у шпарини і бідкається сатана, там вже сам Елохім безпорадно розводить руками. Так, я глиняний бовдур, але я із цієї землі. І вона в мені стогне і плаче, земля моя рідна. Тож піду я, Юхиме, погляну, що там на нулі. Бо я все ж камінюка, і мене в тепловізор не видно. І розлився тоді по всіх околицях страх. Сєпари почали зникати на блокпостах. Ну як зникати? Когось об землю, когось об стіну. Ех, шкода, не гостює у нас Тарантіно. Дуже довгими стали для когось українські ночі. Сиволапі рязанські міхрютці не дуже-то спиться, бо ні-ні та й зблиснуть у зловісні пітьмі антрацитові очі. І почується голос. Ану, скажи, паляниця. По Сєпар ФМ передали в 10-те, що голем попав на розтяжку. Дід Юхим посміхається так, аж іскри летять з лиця. Розглажує вуса, запалює люльку, наливає смачне із пляшки і слухає пісню про коногона з того боку сіверського дінця.
На зашмипринімничих масували глурі, в жвихлих марях ваганились жляклі, шватрувала мухрень, махрували брулі і мургавились фляклі-жубряклі. Розмахляпив михлень, замахлюжив хмирду і докмарох у цмилі фердюжив. Ти ж мерчава латреню шмакляк на бринду, і дрижмак чмиклювало смавруже. Гримувало кратос, типиряло нарав, зашиклюрило в вислі надрання. Так вже точно ніхто про любов не співав. Ось тобі моя пісня «Кохання». Марія Іванівна Кутя, бухгалтерка у третьому поколінні, вирішила змінити життя, кинула роботу в Ашані і пішла працювати в новій лінії. В перші дні Марі Івані здавалось, що вона випромінює щастя і волю до перемоги. Але вже за місяць сумніви замінили радість. Життя грало барвистими красками відносно недовго. Сусідка порадила Марі Івані записатись на тренінг. 10 кроків до успіху. Маша, повір, цей тренінг тебе як лічність вилікує. Подивись на мене. Раніше сиділи без денег, а цього літа їду віддихати в Кирилівку. Після тренінгу, хоч тренінг був недешевим, Марі Іванівна тиждень ходила із гордо піднятою головою. Зайнялась бізнесом, ну тобто маркетингом мережевим, витратила останні гроші, впала в депресію і тиждень пила запоєм. «Невже все життя моє отаке і буде?» – плакала Марі Іванівна. «Телек, робота, ті самі будні і сірі люди». «Ті самі люди і сірі будні». По телеку йшла реклама. Зустріч з шаманом. Шаман пророкує, вказує шлях і грає на бубні. Марі Іванівна ніколи не бачила живих шаманів. Ну там до ворожок ходила, а потім у церкву. А тут тувінський шаман. В нашій то глухомані. І в жіночому серці одразу щось йокнуло і мекнуло. Шаман Микола, володар сил світлих і темних, сказав: «Зараз я буду співати, ну тобто камлати, і коли ви зустрінете свою тварину тотемну, йдіть за нею і слухайте її поради. Бубна рознісся гул по актовій залі, і спів горловий молодого шамана Миколи. Марі Іванівна кудись полетіла, все далі і далі, а потім провалилась туди, де не бувала ніколи. Там серед гір кришталевих, майнувши на заклик, миттю здригнулася і охололо нутро. Мовив до неї єдинорогий цапик: «Прийдеш додому, повісиш на люстру відро». Марі Іванівна весь тиждень думала, що б це значило. Читала Ошо і так говорив Заратустра. А на сьомий день пішла в лобову на задачу. Взяла і на дроті припнула відро до люстри. Відро хитнулось вправо, потім вліво. І деякий час так хиталося в різні боки. Марі Іванівна дивилася на це, як на якесь диво. І серце її поволі наповнював спокій. Зранку промені перші відбились від відерного цинку і заграли на стінах кімнати з зайчиками сонячними. І коли в той день вона вийшла на двір з будинку, то вже не відчувала себе такою безпорадною і безпомічною. І з тих пір Марі Іванівна не боїться життєвих викликів, не розмінює справжнє життя на принадність оман. А влітку поїхала відпочивати в Кирилівку. І, між іншим, завела непоганий курортний роман. Ось я шкарпетку беру і ховаю під ліжко. Ось я другу шкарпетку беру і ховаю в шухляду. Так я хаос могутній у діях випереджаю, чином таким надбуремним звитягу здобувши. Ось я на ложі хоробро не роблю нічого, не полишаючи тишнями рідних пенатів. Хронос розпуки картає себе бідолашний, так знецінити його ще ніхто не осмілився. Потім у ванні хвалу воздаю Посейдону, потім Деметри дари приймаю без міри, потім нагий перед люстром стою я у роздумах. Чи посрамить Аполлона? Чи може не треба? Так я щоденно свій подвиг чиню героїчний. Боги до мене взмолилися, дай собі спокій. Їдь же мерщій в колісниці до Понту Евксинського, щоби погратися з німфами в ігри вакхічні. Я хочу трохи перестрибнути і продовжити цю античну тему. Афінська школа. Грек Аристотель Юхимич Єрмола, колишній інтелігент і учитель праці,
сидить у парку імені Комсомолу в античній альтанці за стіною. З занедбаних хащів, як завжди в цей час, діловито виходять Тарас і Сава. По Тарасу видно, що йому нормас, а Сава завжди красава. «Щось є, Юхимич! Виручай, друже! Ти ж бачиш, як вечір проходить безплідно. Колеги Аристотеля поважають дуже. Може за вік, а може за ім'я солідне. Сидіть і чекайте, граждані і гражданки, і в словах його спокій залізобетонний. І ось незабаром на східцях альтанки з'являється композитор Боря Платонов. Здорово, Аристотель! Боря, ну що? Та в мене галяк, та що там казати? Думаєш, я би порожній прийшов, якби не ота попередня влада? Кого ти тримаєш за ідіота? Не соромно друзів водити за ніс? Ти вчора 100 метрів мідного дроту спиздив і хоч би чекушку приніс. Не ждав я від тебе, Юхимич, такого. Сидите тут, як в темній печері в'язні. У світі є скільки ідей толкових, а ви позаздрили чужому щастю. Які ідеї? Спустись на землю! Юхимич гупає Борю в рожу. Сава Тарасу каже: «Ні, бля, Платонов, звичайно, друг, но все же». Боря встає, і за пару хвилин, сутулившись від прохолоди, Аристотель вийма із широких штанин 4 фанфурики глоду. Аристотель каже: «Ось воно, чи багато людині треба?» І всі дивляться зачаровано, Сава красава з Тарасом і Платонов з розбитим писком, як вкривається зоряним небом Маріу Поліс над озером Меотійським. Продовжуємо античну традицію. Тут якось у нас журналісти нам повідомили, що один політик, не дуже відомий, він сказав такі слова: «Послушай, я президент этой страны, мне 42-й год, я ж не лох какой-то, я пришел тебе и сказал, оружие бери, ты мне не переведи на акции, я хотел увидеть в твоих глазах понимание, увидел парня, который решил, что перед ним какой-то лопух стоит». Вот. Ну, я думаю, що журналісти тут це набрехали. Насправді все було приблизно так. «Слухай мене, бо я цезар цієї імперії. Я 42 сатурналії, чуєш, відпразнував. Я ж тут не варвар якийсь, я прийшов і наказую. Гладіус свій прибери і лацею сховай свою. Що ти мене переводиш на битву при акції? Намір я мав розуміння в очах твоїх бачити. Проте юнака я уздрів, Ганімеду подібного, що прийняв мене заряснюючи листям смоковницю». Ну, також, можливо, ви пам'ятаєте, якось в парламенті у нас стався такий випадок. 30 жовтня 2019 року журналісти опублікували фото з перепискою в телефоні нардепа від «Слуги народу» Богдана Яременка. Під час засідання Верховної Ради він нібито спілкувався з Повією про надання інтимних послуг, та-та-та там. От. Потім він сказав: «Після того, як кілька колег по фракції стали жертвами любителів підглядати і читати через плече, ми застосували певні запобіжні заходи. І тепер знаємо, коли журналісти підглядають наші телефони. Отримавши такий сигнал, я вчинив вчора провокацію та дозволив сфотографувати сфабриковане листування. Це спрацювало. Мисливець з запаленими фактами сфотографував те, чого немає». Ну, я теж думаю, що тут журналісти трохи прибрехали. Насправді це виглядало приблизно так. «Звістку приніс швидкокрилий Меркурій сенатору. Жриця із храма Венери шукає з ним зустрічі. Щоб у термах заграти йому на флейті й кіфарі за нагороду щедротну у 100 динаріїв. Щастю недовго радів блудодійний розпусник, бо Зефір легковажний розніс новину по околицях. І ось вже на форумі натовп гуде неспокійний, і трибуни гнівливі промови свої виголошують. Перетворили сенат на якийсь лупанарій. Ось воно як, коли слуг допускати до влади. Ти ж козлоногий сатир, що до пестощів спраглий. Як ти матроні своїй у очі подивишся?» Вийшов сенатор тоді і звернувся до Риму: «Все, що ви чули про мене – брехня і неправда. Тобто в якомусь там сенсі, звичайно, це правда, але не у тому, в якому всі ви подумали. Так я хотів насміятись у вічі плебеям, що ницість свою ховають за лицемірством.
І тим, наче греколів вас присоромив облудних. І пішов у сенат, щоб і далі писати закони премудрі. Дивлюся оце на вас, діти, не бачив я молоді веселішої. А все ж таки, повірте старому діду, колись було все зовсім по-іншому. Зараз вже хто пам'ятає мало, що у році 2050-му відбувся на сонці чималий спалах в результаті випробувань мирного атома. 3 дні рожевим світилось небо, і нова мутація породила ось цю красу. Майже всі люди почали ходити під себе шоколадом, морозивом і всяким тірамісу. Вмить збанкрутіли цукеркові корпорації, грубо розчавлені в'язким солодощів валом. Не питайте мене, як було до мутації. Скажу одразу, вас би це здивувало. Свідомість дала набуття миттєвий одвіт, кажучи просто, з людством щось поробилося. І почався такий прекрасний новий світ. Вірі Павлівні під барбітуратором навіть не снилося. Стали мутантами враз практично всі люди, але, як я обмовився, майже, тобто не всі. Стали колишні нормальні, вигнанці й облуди, а серед них королі, бізнесмени, митці. І будьте хоч Чікатило, хоч Рамакрішною, незалежно від статусу, поглядів, статі і нації, соціальні ліфти тепер працюють по-іншому. Не можеш насрати мармеладом? Пиздуй в резервацію. Явного з часом завжди підлаштовував кроки. Наше мутантське майстерство знаю не зле. Ось мені вже 94 роки, а видаю найвишуканіше крем-брюле. Справа в часи ті була не в солодощі в браку, просто був інший порядок, не те, що січас. І повірте, слова лизати комусь сраку звучали як найобразливіше з образ. Ви із цим виросли, і воно вам якби нічого. Може, це замисел Божий, якщо є Бог? І якщо він є, то жарти смішні в цього Бога. Важко, скажу я вам, жити на зламі епох. Спасибо. Читай вірші в Стольному граді Києва. А, зараз почитаю. Я зараз є. В цю книжечку увійшло пару поезій з попередньої книжечки. Тому що от саме там, в попередній книжці, намітилася оця тенденція сюжетної поезії. Та, і я вирішив, що вони, ну, їх гріх просто не перетащити з попередньої книжки в цю. От, і одна із цих поезій називається «Industrial Art» або «Донбаська рапсодія». Літійщик Опанас Германович дивився на цех розбитий і думав: «Ентропія та й годі, все розікрали, ні скла, ні дерева, ні заліза, ні гуми». Були часи, ревіли гармати, трава зеленіла, давали баби, цідив роздратовано, блюмінг-слябінг, після чого починалися реальні мати. «Вітя», – сказав він підсобнику Віті, – «бачиш, яка рафінована зрада. Вибрати можна все, що на світі, тільки нельзя рідний цех обирати. Я на дахах цих розкриленим підлітком, помню, ганяв голубів, і не тільки». Вітя гімно відколупував віником, Опанас Германович цитував Рільке. «Вітя, харе ото колупатися. Я говорю, ти мовчи і слухай. Їм наші сляби нафіг не здались, тож ми їх задавимо величу духа. Вітя, скажи, в чому сила? Не знаєш? Чого вас там вчили в вашій попасній?» Скаже, що вправді, Вітя, а як же ж. «Сила – це, Вітя, мистецтво сучасне. Бачиш сміття і підвішані рейки. Вітя, включай когнітивну грацію. Що перед нами, Вітя?» «Літійка». «Хуєйка, Вітя, це арт-локація. Назвемо наш проект «Донбаська рапсодія». Піаримо його через соцмережі. Звемо журналістів, нехай приходять і стрімлять весь день, щоб в онлайні стежать. Якщо коротко, Вітя, ти роздягаєшся наголо і носишся по цеху, як вагон відчеплений. Якщо трусиш яйцями, це якби перформанс, а хтось доторкнеться, це вже хепенінг. Тут головне триматися впевнено, ти це вмієш, місцева порода. Я ж буду грузити філософські терміни, щоб сноби боялись розкрити рота. Ну що тут казати, діло пішло. У ненаситних пошуках трешу їхали люди з самої столиці. І з культурної столиці, і з першої. Казали, як це концептуально, або як це відповідає духу епохи,
Опанас Германович повторював: «Це не тільки перформанс, це ще й хепенінг, отже трогаємо, друзі, трогаємо». Так стіни бетонні цеху ливарного, сумного, самотнього, сірого, звичного заграли в контексті бекграунду угарного, наче руїни Колізея античного. Заворушились громадські структури, зрушені з місця проектом відвертим. Приїжджав на свята міністр культури і Анжеліка Рудницька з концертом. І тривала рапсодія аж до глибокої осені, поки не почали замерзати калюжі, бо ще так-сяк виглядали перформанси, а з хеппенінгами було вже не дуже. І зимою з чекушкою банкою кільки, заховавшись від градів в сирому підвалі, Опанас Германович цитував Рільке і твердив: «Бієнале, Вітя, а вже ж бієнале!» Так. Тетраграматон Вальдемара Скіннера. Атеїст Вальдемар був атеїстом свідомим. В усьому завжди покладався на факти і докази. Тримав на полиці словник атеїста в 3 томи, дивився на ютубі Невзорова і Річарда Докінза. В житті Вальдемар людиною був порядною, ніколи ніхто не сказав би про нього лихого. На стандартні питання відповідав вірянам: «Щоб бути моральним, я не потребую Бога». Був Вальдемар із тих, хто не дуже любив після роботи у скупчення публіки пертися. Замість театрів, концертів та в ліс по гриби, він обирав на дивані побавитись в тетріса. Хай за вікном літня спека чи дощ, як з відра, хутко стрибали пальці по клавіатурі. Мабуть, така чітка, невигадлива гра відповідала його прагматичній натурі. Бережно клав цеглинки за рядом у ряд, наче досвідчений муляр-шесторозрядник. В світі його панував конструктивний уклад, простір евклідовий детермінізм і порядок. І коли особистий рекорд мало бути побито, і неслися фігурки, неначе скажені і здурки, Вальдемар починав молитися несамовито, щоб випала зверху та сама потрібна фігурка. «Господи, квадрат, будь ласка, Боже, квадрат!» А тепер паличку, «Господи, квадратиків досить». І в мозок нейронні зв'язки вкарбували факт. Нерідко падало те, що він дійсно попросить. А коли випадало не те, за що він молився, обліпляли свідомість докори, мов репяхи. «Так, я знаю», – казав він, – «напевно, я десь помилився, і та закарлючка була за мої гріхи». Вальдемар не чув, а може забув про Скіннера і його голубів. І ось так непомітно, потроху, не підводячись з ліжка в запеклій своїй боротьбі, атеїст Вальдемар палко увірував в Бога. Ну добре, тетріс – програма. А що не програма? Питання. Це згусток тієї ж енергії, якою і я теж є. І наша взаємодія – це одвічний процес споглядання матерії, що у розвитку сама себе пізнає. І якщо на рівні субатомному закони завжди єдині, значить були притворінні, прописані у віках потопи і землетруси, і все, що твориться в країні, і я, що лежу на дивані, і тетріс в моїх руках. Так за грою ширяв він думками то низько, то високо у ваганнях спіймати істину спереду, ззаду. Вальдемар постійно приходив до різних висновків, але завжди за ними стояв чийсь розумний задум. З неба Бог дивувався, що це за чокнутий пеніс. Вальдемар же продовжував грати знову і знову. На Великдень сходив у церкву освятити тетріс, а під роліком Докінза написав нехороше слово. Прогрес не стоїть на місці, і скоро, як не крути, років за 100 чи 200 відкриють телепорти вчені мужі питливі. І тоді звичайна людина забуде життя метушливе, яким його знаємо нині. Зникнуть корки дорожні і пекло в метро в час пік. Не побачиш маршрутників рожі, ні їх пасажирів пик. Згинуть таксисти муторні, літаки пощезають з неба. І тролейбусні хитрі кондуктори, вам же білетик не треба. Скасує науки сила їзду на верхній полиці і стане незрозумілою пісня про Укрзалізницю. Раз і навколо Європа, кнопку натиснув, робе, щастя для мізантропа, рай для соціофоба. По мірках епох історичних, це ж наша епоха, а вже ж і тому ще гірше утричі, бо все ж таки не доживеш. Здаєм постіль, пасажири, провідниця волає сонна, треба збігати до сортиру, бо, блядь, санітарна зона. Математик-аматор Арсеній якось прорахував,
що насправді один плюс один – це не зовсім два. На сотому знаку за комою у вирахованому числі з'являється одиниця, а потім знову нулі і нулі. Арсеній спочатку злякався, підхопився, знову присів. Десь годину метався по дому, завмирав на природних позах. Перевірив усі свої докази ще 19 разів. А на 20-й відчув, що безодня заглянула в мозок. Арсеній написав листа Перельману. «Тільки він мене зрозуміє! Тільки він!» І коли остання надія нарешті розтанула, Арсеній відчув дуже гостро, що він один володіє таким знанням, що ні з ким не розділиш у бесіді. Один у бездушній пустелі, сповнений духа, як соловей, що народився в такому всесвіті, де крім його власних вух не існує жодного вуха. Арсеній пішов у ларьок ходою нерівною. Взагалі не курив, а тут покурити вирішив. І коли на здачу отримав гривню плюс гривню, Арсеній подумав, а я ж по суті у виграші. І відтоді Арсеній ніколи не був похмурим, бо купуючи книги, закуску, повій і вино, просив на решту давати дрібні купюри. І на інших людей дивився, як на гімно. Кожен вечір в своїй кімнаті вона вдягає найгарніше плаття, на вікнах щільно засмикує штори, взуває туфлі на високих підборах, фарбує губи помадою жирною, накладає на очі макіяж вечірній, вмикає збірку романтичних балад, розгортає чорний гіркий шоколад, загортає в цигарку запашний табачок, запалює канделяб у 12 свічок, після чого вона наливає бокал дорогого вина, стає перед люстром у позі вальяжній і незрозуміло до кого каже. Розумієш, ми надто різні люди, тому у нас із тобою нічого не буде. Задуває по черзі 12 свічок, допиває вино, тушить бичок, змиває з обличчя макіяж і помаду, доїдає в процесі шмат шоколаду, сукню і туфлю ховав в гардероб і падає в ліжко, як принцеса в гроб. І так їй радісно, наче в раю. Він мене любить, а я йому не даю. Мама на Альошеньку не нарадується. Таке виховала золото, а не синочка. Сидить собі вдома, по бабах не шляється. Альоші 44 рочки. А що йому? Поїв у теплі, він весь самостійний, і я з ним не строга. Я не чіпаю його взагалі, хіба що б'ю по руках, щоб пісюна не трогав. Якось Альоша пішов і на всю пенсію мамину набрав мотлогу всяку в будівельному магазині. Мама подивилась на Альошу і сказала, і правильно. І відчула якусь таку гордість за дорослого сина. Проте Альоша, як думала мама, не став робити ніяких ремонтів. Приносив з вулиці оберемки хламу і з цього щось дивне мостив потім. «Скажи, Альоша, що з того буде? Не мучай маму, молю Христом!» Альоша щось мовчки пиляє і круте, завмер, подивився і каже «Гніздо!» Сусідки в дворі обсуждають політику і бізнес, ненавидять молодь, прем'єра і ціни на гречку. Мама в розмову вставляє «А мій Альошенька виріс!» Цілими днями в'є своє власне гніздечко. Одного разу Альоша прийшов додому не сам. Знайомся мама, це Юля, вона архітектор. Далі почали творитися чудеса, або й не зовсім, як може вважати дехто. Скоро у них в гнізді з'явилось яйце, розміром зі страусяче, трохи крупніше може. Юля весь час сиділа на яйці з серйозним лицем, іноді її підміняв Альоша. І хоча Юля жодного разу не виронила ні слова, мама з часом звикла до неї потроху. Казала собі, ну, в принципі, що тут такого? Не курять, не п'ють, не голодні, і слава Богу. Так вони й жили життям своїм дивним ледечим, кожен складаючи небо свої молитви. А потім настав несподівано тихий святвечір, і в двері хрущовки постукали три волхви. Герасим Євстратич з-під Яготина прожив реально нудне життя. Та яке там життя? Суцільні будні. У всіх була війна, як війна, а в них навіть німці в селі стояли якісь занудні. Самі прийшли, самі пішли. Герасим Євстратич тільки в армії почув звук автомата. І то два рази, і то в учебці. А так, яка там армія? Три роки стройбату. Потім був універ. Здавалося, ось тут розгорнутися авантюрному духу, доки не зрозумів, що підпільний гурток тупо пробухував його степуху. Тоді, залишивши боротьбу національно-визвольну, Герасим Євстратич відправився піднімати цілину.
Повернувся через 2 роки злий і розхристаний, і на всі питання відповідав «та ну». Тоді Герасимів Стратич вирішив стати духовним і подався в штунди. «Буду молитись, – казав він, – і істина відкриється мені сама». Істина не відкрилась, не ставалося чудо, і Герасимів Стратич вирішив, що Бога нема. Повернувся Євстратич в рідне село, одружився на Гальці, бригадирці з колгоспу. Галька була дурне ракло, ніфіга не духовна, але на язик гостра. Герасим Євстратич її, мабуть, любив, бо була в ній, як він виражався, натіночка. Діти всі як один пішли характером в Гальку. І Євстратич їх ніжно звав «Моїй швибидличка». На схилі років Герасим Євстратич став зовсім відлюдькуватим і мовчазним. На це односельці вже не звертали уваги. Мовчіть і мовчіть, і хер з ним. І от якось Герасим Євстратич з каністрами вночі пробігся сільськими городами і дворами, і запалали 42 хати, як 42 свічі, так що з неба це виглядало, як пентаграма. Герасим Євстратич дивився на діло рук своїх в центрі процесу, вслухався в нажаханий хор галасливий. Буття помалу набувало сенсу. І, здається, вперше в житті він був щасливий. Час ще є. Сумно маніяку Альберту Степаничу з роботи звільнили, жінки нема. Бродить Альберт Степанич по цвинтарю, на цвинтарі тільки він і зима. Сяде Степанич сумний на могилку, виють у лісі вовки за селом. Журна завиє Степаничу відповідь, віхола піде в танок з помилом. Віхола, віхола, сестра незрадна, серденько кволе моє вже не те. Люди мене отсурались нечуйні, душонька спокій собі не знайде. Де мені дітись маніяку бентежному, все ізсередини в мене щемить. Як мені щастя ще мить пережити, щастя краплиночку крихту ще мить. Люти завиє у відповідь вихола, скигли ти досить ганчірка стара. Є ще в селі малолітня німфеточка, встань і йди, не барися, пора. Встане Альберт Степанич осяйний, пустить гарячу блаженну сльозу. Я ж тебе, мила, аж до могилоньки сам на руках обнесу. Так. О, усюди. «Що, шамане, помогли тобі твої духи? Білі люди привозили нам тушонку і кока-колу. А тепер знов, як ті селюки, бігаємо по джунглях із луком, і чіпсів, мабуть, уже не скоштуємо ніколи. Білі люди примножили дітей у моїй родині, ще й подарили транзистор на батарейках. А коли останній залізний птах піднявся у небо синє, плакали і мама молода, і закохана мала, і старенька ненька. Ти говорив, що від білих людей не буде добра, що вони між собою нас звуть голопузою черню. Так от, що скажу я тобі, хитромудрий баран, ти шавініст, причому в буквальному сенсі печерний. Якщо хочеш відверто, це не лише моя думка, шириться островом зрада, приправлена чварами. Бо всім відома твоя влада над богами і духами, і від лід блідолицих пов'язують із твоїми чарами. А мені, старому, ну де мені взяти сили? У мене 12 дочок і маленький син, а ще, як назло, усі батарейки сили. І приймач сіли, і приймач перестав ловити чужі голоси. Шаман перечікує, доки закінчиться лемент, затягує з люльки суворий чеклунський дурман. Він тут єдиний на ціле побожне плем'я, хто знає, що ані богів, ані духів нема. Думає, може праві люди, може дарма я себе накручую. О, люди, люди, дурні, козли, що мені з вами робити? Я вибрав цей шлях, щоби пізнати природу усього сущого. А тепер я маю лише грати роль у вашій картині світу. І коли пітьма, що надійшла з океану, накрила ненависний шаманові острів, щось тривожно заклокотало у серці шамана, причому заклокотало доволі гостро. Треба дати їм нові сенси, створити ідею національну. Простіше кажучи, хоч чимось зайняти руки.
бо мене тут з'їдять. І це висловлюючись не фігурально, а в житті так багато непізнаних штук. Хотілося б спробувати деякі штуки. 3 дні, 3 ночі стрибав по печері і бився об стіни рогами. 3 дні, 3 ночі продовжував він між прав'ю і нав'ю ширяти. Люди в селі притихши казали, шаман розмовляє з богами. Час від часу з печери лунали пісні містичного гурту «Пирятин». І коли в шамана скінчилась маніокова брашка, він працею зморений вийшов, прорікши палко. «Пам'ятаєте, як виглядала залізна пташка? То зробіть таку саму, тільки з гімна і палок». «А ще, – сказав він, – підготуйте для птаха смугу. З юнаків безбородих сформуйте почесну варту, і нехай доглядають вони, щоб добу круглу уздовж смуги рядами палали чисельні ватри». Так промовив шаман, здивувавшись своїм словам. І стояли, розкривши роти, зачудовані люди. І пішов відсипатися в очеретяний вігвам, помишляючи, тиждень не тронуть, а там будь-що буде. А за декілька днів помітила острів авіаторське товариство. Все село від малого до діда назустріч неслося, стрибало і човгало. Прилетіли спочатку військові, а там журналісти, а потім туристи. І знов погриби, набиті консервами, наче картини Воргала. Шаман сидів на березі океану, вивчаючи візерунки на мушлі. Складав докупи свої думки під тьохкання канарейки. А може і вправду існують боги? І духи, і предків душі. Вітер доніс щасливий крик. Батарейки! Вони привезли батарейки! А. Це пісня про духовність. Не знаю, мені здається, що вона має виконуватись так десь в стилі гурту Тік. Перший куплет. Ось вийшла вона з електрички міської, чарівна, розкішна, пригожа, мімішна, неначе богиня із піни морської, як 7 Радганарі і 3 Харі Крішни. Зламався ментал, кундаліні набрякла, і раптом відкрилась якась зайва чакра. Але я уздрів твою сутність гріховну, бо ти оказалась якась бездуховна. Приспів. Вдарим духовністю по бездуховності. Дура, сансара, харма, молодець, а хто бездуховний совсем, бездуховний, вообще бездуховний. Хай йому грець. Ім'я твоє шепче, як мантру святую, а ти все додому тікаєш так рано. Я тричі на тебе за день медитую. Здається, в мені зараз вибухне прана. Весь час практикую у вейв шавасані, співаю у ванні, неначе в нірвани. Цариця небесна, жриця верховна, ну що ж ти у мене така бездуховна? Третій куплет. До тебе одної уся моя пхакті, така, мабуть, випала доля оце нам. Щось палко тужливо щемить в анахаті, давай вже нарешті займемося дзеном. Здається, мене вже Саторі накрило, не можу без твого астрального тіла. Пойми, проти карми так перти не гоже. Духовність нарешті усе переможе. Вдарим духовністю по бездуховності, дура сансара, дхарма молодець, а хто бездуховний, совсем бездуховний. Вообще бездуховний, хай йому греть. Тут Остап просив прочитати вірш, присвячений Анжеліці Рудницькій. Вона вже згадувала сьогодні вірші. Просто якось вона написала такий пост на Фейсбуці дуже давно. І сміх, і гріх. Українські реалії. Укладають асфальт, іде каток. А за ними йде огрядна жіночка і ногою в шлюпках намагається затоптати нерівності. Технології 21 століття. Я розвинув цю думку. В стольнім граді Кия, по бульвару Лесі, наче слон неспішний, крепкий, як базальт, ішов каток могутній, ішов каток кремезний, свіжий розпашілий, трамбував асфальт. А за тим каточком, важна та огрядна, у жилетці форменій, тітонька йде, де не додавило велетнем асфальту, ніжкою до ладу тьотя доведе. Мандрівців заморських вилізли зіниці,
із розпуки й розпачу кров'ю цебенять, не збагнути того бусурману німцю, іноверцю розумом того не пойнять. Де пройде лебідки, де погляне навіть тьотя-робітниця, мавка лісова, де ногою в шльопанці грудочку придавить, там росистим ранком проросте трава, там червона рута зарясніє цвітом, папороть розквітне у купальську ніч, там дівчата в коси повплітають квіти, парубкам на радість, радості навстріч. А коли над містом пройде літня злива, вирветься з колектора той, хто греблі рве, і побачить місто найдивніше диво, як асфальт чарівний у Дніпро пливе. По бульвару Лесі йде коток в розвалку, а бульвар впирається прямо в небозвіт. На гіллі каштанів гомонять русалки, а з кущів чугайстер дивиться у слід. У нас там скільки часу ще? Чи? Ще є? То... Діти, відійдіть від тарілки. Тарілка не іграшка, а засіб міжпланетної комунікації. Шановні самки, позабирайте своїх личинок, анігілюйте їх, або надавайте по сраці. Підходьте ближче сюди, двоногі потвори. Всього на два слова, бо пора вже летіти далі. У вас тут все є. Гори, степи, море. А ви скиглите про зубожіння, як жебрак на вокзалі. Вас сюди відправили мільярд років тому, щоб підготувати планету і зробити мапи підходящі. А ви мало того, що весь час протягали муму, ще й еволюціонували в якихось мавп прямоходячих. Навіщо ви дали спаритись з собаками-свинями? Яка практична користь від гімна серед вулиць? Що у вас робить вічний двигун на бензині? Хто у вас тут президент? Хто? Ви що, їм... Забув попередити, від нас тут такий фон, що сьогодні ви всі як один протягнете ноги. Восьминіг Кальмарич, вмикайте гравітофон, летимо на Центавра. Пишіть у журнал, безнадьога. От гурт «Пирятин» вже сьогодні згадувався, сьогодні у нас буде виступати гурт «Юкіс». А ця пісня була написана спеціально для гурту «Пирятин». Я сподіваюся, в наступному альбомі вони це зроблять. Пісня називається «Вішай комуніста». Скручу вірьовку у кільце і вийду в поле чисте. Знайду у полі деревце, повішав комуніста. Нехай лунає гасло це від села до міста. Вішай комуніста. Прощайте, мама і сестра, і діти, і дружина. І ти у бій прийшла пора за вільну Україну, щоб мій народ не став як раб ще років на 300. Вішай комуніста. Щоб землю ворог не топтав, пшениця щоб родила, щоб не знущалася орда, готуй мотузку й мило, щоб не згасала красота і сонце променисте. Вішай комуніста. Якщо москаль в якийсь момент захоче раптом миру, держи готовим кулемет і не ховай сокиру. Тримай багнет і пістолет, а тіло май м'язисте. І вішай комуніста. Коли натхнення надійшло, вішай комуніста. Плекай народне ремесло, вішай комуніста. Студент, робочий, хлібороб, айтішник і баріста. Вішай комуніста. Увага, всім увага! Повітряна тривога. На телескопі Хабла знайшли у небі Бога. Всували в надра рила, щоб дослідити, що там. Бурили ми, бурили, і ви бурили чорта. Продовжили бурити, все пробурили на... І буром забурились у спину черепахи. Зі станції Вернацький дзвонить дослідник дикий. Напав на нас зненацька якийсь дракон великий. Поцупив самогонку і томік трублаїні. Прийшліть нам ще тушонки, бо він поїсть пінгвінів. З Китаю знову сунеться якась нова інфекція. Заражені спілкуються цитатами з Лукреція. Знайшли вакцину, правда, і провели всі тести. Піддослідні щурята говорять анапестом. Оце якоїсь днини в Фейсбук заліз ти клятий, і ось такі новини із ранку почитати. Клуб анонімних графоманів. Клуб анонімних графоманів.
клуб анонімних графоманів. Добрий день, мене звати Віталік, і я зловживаю дієслівними римами. Коли до мене приходять натхнення, я часто буваю нестриманим. І розумію, що грішу, але ж я від душі пишу. І ладно б дієслівні, Бог з ними, але вони часто виходять однокорінними. Врастають у плетиво тексту зубами корінними. І нічого далі не зробиш із ними. Я вас знайшов і сюди прийшов, щоб процес мій творчий краще пішов. Подякуємо, Віталій, сміливе рішення. Давайте дивитись далі, що там у кого з віршами. Добрий день, мене звати Антон, я сую всім свої тексти, як останній гандон. Підловлюю людей у кафе за кавою і прошу, почитайте ось це дуже цікаво. Сую засмальцьовані рукописи прямо в морду. Люди тактовно відповідають, добре, а потім караулю їх біля вбиральні. Ну як, прочитали, правда ж це актуально? Але я приніс деякі свої вірші, дякуємо, Антоне, давайте пізніше. Добрий день! Мене звати Зорислава Українка, і я пишу пафосну патріотичну лірику. Про калину, лелеку, смереку, Карпати, про те, як вітчизну свою захищати, про те, як дівчина плаче під віконечком, про те, як молимося за вас, сонечки, і при цьому не стримую, знов і знов постійно римую кров і любов. І схоже, моїх віршів не люблять солдати, але я вперто продовжую їм читати. Дякуємо, Зориславо, не роби більш абито. Якщо можеш не писати, ти знаєш, що робити. Здравствуйте, я поэт Афанасий, и я вне политики. Я ожидаю, что услышу критику, но прекратить гражданскую войну, чтоб, если спросите меня, все хором, пішов нахуй, долбоёб. Продовжуємо зібрання. Добрий день, мене звати Таня, і я пишу про свої пізнесраждання. Гружу вагонами трагічні вірші про те, як мене покинув колишній. Як живу з одним, а кохаю іншого, а хочеться третього, хоч першого ліпшого. Коли лише завібрують сердечні фібри, то кидаю все і пишу вирлібри. От і зараз я згадую, як він пішов крізь порожнечу пустелі моєї розхристаної самотності, залишивши по собі уривки спогадів і сигарети, які я докурила, тримаючи в тремтя. Чих пальцях, наче випускаючи з легеї рештки спогадів. Спогадів про те, що все одно б неминуче не сталося. А чи сталося б з нами, чи не з нами? А втім, яка вже різниця, тож будь ти проклят! Подякуємо Тані за метафори і перверзії. Сподіваємось, вона не стане знімати відео поезії. Здравствуйте, я дуже богемний поет Аполлон Борщов. І я пишу зазвичай непонятно про що. А частіше пишу про поетів, які пишуть про інших поетів. Всі критики мені пишуть оди, а на творчі вечори ніхто не приходить. Хіба що друзі поети, і то не слухать, а бухнути скоріш. І ми бухаємо всі вихідні, а потім я пишу ще один вірш, як після творчого вечора ми бухали 3 дні. Знаєте, Аполлон, ви тут самий нешкідний. Раз. Сіла. Раз. Сіла. Знаєте, Аполлон, ви тут самий нешкідливий, з усього так ніби виглядає ніби. Хоча не завадило б вам, можливо, звернутися трохи в інший клуб анонімний. Здрастя, а мене звати хуй зна хто. Я знову вас бачити радий. Я люблю підходити до поетів, хлопати по плечах і роздавати свої поради. На книжковому ярмарку до стенду вашого я неодмінно прийду, щоб цілу годину ділитись враженнями і нести якусь лабуду. В любій компанії я з'являюсь раптово. Ні звідки, зненацька, вдруг. І ніхто не здивований, бо кожен думає, що я чисто там друг. Вельмишановний хуй зна хто, наша вам величезна подяка. Але на завершення цього шапіто давайте послухаємо полежаку. До речі, а де він? Та наче ж був тут. Знову втік через отвір віконний. Невиліковний. Серпокрильці над дахами, під під'їздом бабушки. Свєтка вділа мініюбку, діти граються в квача. Алкоголік Анатолій знову десь опохмелився і лежить тепер в калючі, що власноруч наригав. Алкоголік Анатолій був колись не алкоголік і служив в військах ракетних, був почесний інженер. Якось раз на чергуванні він не ту натиснув кнопку. Щось не так пішло в системі і дала система збій.
Всі давно про то забули. А система не забула. Через роки, тобто завтра, станеться Армагеддон. І загине все на світі. І людина, і рослина, і звірятка, і мікроби, і жучки, і павучки. Анатолій теж загине, не здогадуючись навіть, що тому він став причиною рівно 30 літ назад. Але в тій самій калюжі, що нахаркав Анатолій, як в первісному бульйоні зародиться ДНК і населять знову землю плазуни і гомініди, і слони і бегемоти, і букашка і ховрах. І через мільйони років буде новий Анатолій у нариганій калюжі спати посеред двора. Так лежить він сплячий брахман на межі епох глобальний, відокремлюючи фази, як досвідчений хірург, інженер в ракетній справі і у справі мироздання. Алкоголік Анатолій, руйнівник і деміург. Якщо в домі щастя нема, на роботі суцільний бардак, не розтрачуй себе задарма. Вихід є, і цей вихід – хомяк. Ти від долі подачок не жди, доля завжди якась не така. Хомяка собі заведи, заведи собі хомяка. Хто тебе зрозуміє в біді, хто з тобою розділить косяк, в небесах, на землі, на воді, хто скажи, якщо не хомяк? Не ондатру, не борсука, на пташиний ринок піди, заведи собі хомяка, хомяка собі заведи. Хомяка собі заведи, не ходи по світу один, заведи собі хомяка, стане всяка ноша легка. Вичав з себе раба жебрака і за порадою сковороди розбуди в собі хомяка, хомяка в собі розбуди. Дякую. Ну, мабуть, це от була презентація книжки «Люди у пошуках щастя». Я вам прочитав, звичайно, не все, а дещо, бо якщо я вам прочитаю все, то ви всю книжку послухаєте таки за безплатно. А нам хотілося б, щоб ви купляли на видавництві якомога більше книжок, тому що ви цим нам робите дуже приємно.